наша журналістка Юлія Виноградова вирушила до центру надання адміністративних послуг, аби перевірити, як видають одеситам необхідні документи та чи є черги у закладах. Тож, Юлю, тобі слово. Вітаю тебе, колего. Зараз ми перебуваємо на Косівській 2D. Тут один із ЦНАПів міста. Хотілося б сказати, що дійсно люди йдуть отримати свої документи, паспорти, свідоцтво про народження. Хотілося б сказати, що вони приходять, як виявилося, по смс-кам. Зазвичай приходять смс-повідомлення, і тоді вони мають змогу саме отримати ці документи. Проте були ті люди, які просто чекають свої паспорти вже, можливо, так місяцями, а дехто й руками, і вони приходили сюди, трошечки сперечалися з охороною. Хотілося б сказати, що ми всередину не потрапили через те, що там все ж таки стоїть територіальна оборона, яка перевіряє документи і запускає по черзі одеситів, які дійсно пройшли з, повторюся, з смс-повідомленням на отримання документів. І скільки часу займає процедура та чи є черги, ми вже поспілкувалися з одеситами, дізналися їхню думку, тож ми маємо почути їхню думку наживо. Ну, я повинна була отримати, але сказали, не готов. А чого не дадуть? У них спрашують, у них там. А ви ще маєте отримати паспорт чи інші якісь папери? Нету я паспорт. Український паспорт давним-давно мені повинні були видати. Ну, почалось вот это закон. Когда я должна была прийти, сказав мені вот этот, хто мене вів, він сказав, прийдіть вот в этот день. А в этот день как раз почало стріляти вот этот. И я... Мені не пустили, сказали, здесь все закрито. І все, і з тих пор у мене паспорт не було. А як ви дізналися, що сьогодні ЦНАП працює, в принципі, хто вам сказав про це? Я прийшла і спросила. Хорошо працює, що я можу сказати. Там тихенько, там спокійно, там дуже доброжелательно, хорошо об'ясняють. Що я можу сказати? Ніяких нареканий. Ну, то, що від дівчат залежить, вони роблять дуже добре. Позвонили час назад, сказали, з 12 до... До двух буде видача, що я по радіо слышав, я навіть не знав. І ну, минут 5 розписався, але згода без верифікації, я не знаю, що це таке. Тобто я підписую документи, згода, даю згоду на без верифікації. Ну, що це означає, не знаю. Так, в принципі, швидко. Скільки часу зайняло це все діло? 5-10 хвилин. Паспорт. Больше ждали, да, чем на получение. Получение будет. Отож, як за словами одеситів, можемо підсумувати те, що насправді черг немає, 5 хвилин можна отримати документи, проте саме через смс-повідомлення можна дізнатися, чи готові все ж таки документи. Як бачимо, одеситки не готові, і вона сьогодні не отримала свій паспорт. Стосовно, як видають і в яких районах, з котрою, по котру годину ми мали змогу поспілкуватися з директоркою ЦНАПу, і зараз можемо почути наживо її коментар. Ми працюємо в спеціальному режимі, заздалегідь ми пишемо на всіх, на Одеса офіційно, на нашому сайті, на нашій сторінці офіційний Фейсбуку, графік роботи. Зараз ми працюємо тільки на видачу готових документів, а саме ID-картки, закордонні паспорти та свідоцтво про народження. Заздалегідь ми призвонюємо всіх наших заявників, ми відправляємо смс-ки про готовність документів та повідомляємо про час, коли можна отримати ці документи. Отож, графіку так такового немає, він весь час плаваючий, і коли завтра будуть видавати, будуть інформувати саме на сайті міста, також в різних телеграм-каналах. Хотілося б сказати, що взагалі у нас працює декілька ЦНАПів в місті, це тут на Косівській 2D, на Суворівському районі, проспект Добровольського 106, генерала Петрова та Дальницька вулиця 2. А хотілося б сказати одеситам, що дійсно можна отримати документи, паспорт, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб. Весь час перевіряйте свій мобільний телефон, вам має пройти смс, якщо ви не отримали ці документи. Насправді, сьогодні ось ЦНА працює 2 години, з 12 по 2 годину дня. І тут вже запевняю, що прийняло більше ось 100 людей, можливо, до 300 ось дійдеться цифра, як попередні дні, як запевнила нас працівниця ЦНАПу. Отож, наразі такі подробиці. Колего, вам слово.